бачите цей чудовий весняний день. Нарешті, після вчорашнього 43 лютого, щось схоже на давньогрецький фюзис, про який ми також сьогодні поговоримо, коли все росте, розквітає і починає своє життя. Отже, дуже рада вас вітати. Я завжди дуже рада, коли в печері Платона йдеться про античність. І, власне, це вступна лекція до курсу про ранніх античних філософів. І, відповідно, я б хотіла з вами поспілкуватися. Представлюсь, я Зборовська Ксенія, кандидат філософських наук. Займаюсь медіевістикою та античною філософією. Отже, мені б дуже хотілося почути хоча б в двох словах від тих, хто є, чому ви прийшли на лекцію. Чим вас зацікавила античність, особливо рання антична філософія, про яку сьогодні йде мова? Що в ній от такого? Там двох-трьох слів, там саморозвиток, просто цікаво. Просто подобається. Добре, прийнято. Ще. Мне кажется, что просто когда начинаешь вообще заниматься любой философией, в базе всегда приходишь к греческой философии. То есть если даже взять то, что пишут сейчас современные философы, всегда они ссылаются и в конечном итоге, как в Википедии, вот через нору кроличью приходишь к грекам. Дуже з вами згодна, дякую за таку відповідь. Дійсно, кого б ми не відкрили, Ніцше чи Гайдегера, сьогодні йтиме мова про античних філософів, їх відсилки, інтерпретації. Власне, мені здається, досить важливо розуміти, де в їх працях власне античність, а де їх дуже специфічні особисті суб'єктивні інтерпретації цих текстів. Для цього потрібно мати власну думку про них. Ну, або навіть не текстів, якщо до нас не дійшло, а загальних поглядів цих філософів. Хто ще хоче щось сказати? Ну, мені б, наприклад, особисто було цікаво дізнатися трохи більше про античну філософію поза межами курсу, який нам надали в першому семестрі. Угу. Добре, постараємось. Я сьогодні буду говорити про те, про що йтиметься, власне, в курсі, який ми розпочнемо за 2 тижні. Сподіваюсь, хтось з вас долучиться до нього, і ми будемо плідно працювати. Навіть покажу уривок тексту давньогрецької, над яким ми будемо працювати, в тому числі на першій лекції. І розкажу про плани на майбутнє, оскільки це перший курс цілого циклу курсів по античній філософії. І, як логічно, після ранніх античних філософів будуть йти Сократ, Платон, Аристотель. Ну і далі, відповідно, сократичні школи і інші. Отже, ще хтось щось хоче сказати? Чи переходимо далі? Ну, отже, власне, хотіла б почати з цитати такого сучасного, вітчизняного, як то не дивно, дослідника Юрія Чорноморця, який ще 10 років тому на такому унікальному явищі для нашої вітчизняної філософії «Круглий стіл з античності», таке буває дуже рідко, раз буквально на 10 років, відповідно сказав, що потрібно вивчати античну філософію як традицію, в якій важливо все. І, на жаль, цьому імперативу наші філософи не дослухаються. І якщо за останні 10 років вітчизняні традиції в нас з'явилось кілька непоганих і кілька, так, собі перекладів Платона, трошки з'явилось Аристотеля, трошки, ну так, популярних лекцій, скоріше викладів, літературних викладів, стоїків, деяких сократичних шкіл. Але, власне, щодо витоків античної філософії нікому зазвичай не йдеться чомусь. І, наскільки я знаю, цей аспект дуже скорочують багатьох курсах наших вітчизняних вишів. І мені здається, це не дуже
Правильно, особливо якщо посилатися на досвід наших західних колег, умовно кажучи, тобто я кажу і про європейський досвід, про американський досвід, де останні 20 років відбувається певний такий ренесанс саме ранньої античної філософії, де вже зрозуміли, що без розуміння цих витоків ми не можемо зрозуміти такі глиби і таких класиків, як Платон, Арістотель, там, не знаю, для наших, мабуть, це Марк Аврелій, Піктет та інші. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Я думаю, ви вже бачили це, як почалася і закінчилася античність філософії, що спонукало греків зайнятися філософією, чи впливала на це політика, що кажуть про філософію міфи стародавніх, чому досократики жили не тільки за часів Досократа, і який філософський текст є найдавнішим. Власне, що зазвичай викладають в підручниках і на загальних університетських курсах, що рання антична взагалі антична філософія почалася в конкретну дату 585 рік до нашої ери, тобто Фалес передбачив затемнення сонця. Так? І, власне, закінчується антична філософія також цілком конкретною датою. 529 рік нашої ери імператор Юстиніан заборонив викладання язичницьких вчень. От такі от 1000 років, трошки більше, власне, була антична філософія, в конкретну дату почалась, конкретно закінчилась, все ніби гарно, логічно. Ви не відчуваєте тут якогось підвоху? От, власне, 529 рік нашої ери. А що там ще було? Власне, від чого ми відраховуємо нашу еру? Ну, від Різдва Христового. А Різдво Христове розпочало християнську, власне, традицію в історії західної думки і цивілізації. Тобто за ці 500 років ми вже маємо цілий корпус текстів ранніх християнських мислителів. І, відповідно, ті ж самі стоїки і неоплатоніки розвивалися фактично в своїх пізніх періодах у дискусії з тими ж християнами, ну і навзаєм християни в дискусії з ними. Тобто у нас виходить накладання двох періодів – античності і середньовіччя. Так? І знову ж таки, тобто ми не можемо сказати, що античність почалася, закінчилась конкретну дату. Так, ми не можемо сказати, що вона закінчилась з народженням Христа, з перший рік нашої ери. Цей момент досить плинний. Власне, можна сказати, що під час цього умовного закінчення античної філософії вплив як такої вже, власне, античності, оскільки античні течії вже на той момент більше були такими, власне, коментаторсько-філологічними, власне, от антично-філософські, не йдеться мова про ті, які співіснували або співіснували в симбіозі з християнською традицією, а от, власне, античні, вони були вже такі коментаторсько-філологічні і мали не такий сильний вплив на загал, як, допустимо, 500 років по тому. Відповідно, якщо ми говоримо про 585 рік до нашої ери, про Фалеса, докладніше я про це скажу трошки пізніше, але взагалі теж відраховувати філософію від якогось конкретної дати, особливо від затемнення сонця, навіть якщо це передбачено людиною, це також, мені здається, не дуже коректно, тим більше, що, власне, ми можемо говорити про початок філософії набагато раніше до цього. І це лише в нашій так званій пострадянській традиції до філософії не зараховуються такі античні мислителі, поети, як Гомер, Гесіод та інші. Тобто це лише у нас ранні античні філософи – це Фалес, Анаксимандр, Анаксимен, Парменід, Геракліт. Дай Боже, якщо згадаю софістів, в основному в негативному ключі. Отже, переходимо, власне, далі. З чогось ж почалась
таке от дослідження античної філософії. Власне, як ви бачите, це Якоб Брукер, німецький дослідник. Він у 17-18 столітті жив, досліджував власне історію філософії. Він вважається таким батьком історії філософії, написав критичну історію філософії, історія критика філософії. І він поділяв давньогрецьку філософію на два великих періоди. От перший, ви бачите, зліва, власне, це мітхологіка, це грецькі поети Лін, Орфей, Мусей, Фракідід, Гомер, Гесіод і Епіменіт. От вже бачимо, що наша програма цьому зазвичай підручники не відповідає. І це в поєднанні з політикою законодавці Залеп, Харон, Дракон, Солон, Лікург, Мінус і Сім мудреців. Ще варто відзначити, що деякі з них теж писали поетичними формами. І на зараз так їх не поділяють на, умовно кажучи, поетів, політиків, тому що там є дуже сильні взаємопереплітіння. Але на той момент такий поділ, мені здається, був досить, ну, вже новаторським, непоганим. Другий період, власне, про який ми в основному будемо говорити, це scientifica philosophia, тобто vilior magis et scientia habito conformium facta est, тобто це той період, коли філософія стала більш зрілою і досягла наукової форми певної. І, відповідно, вона поділилась на умовні, це на думку Брукера, школи, так звані секта. По-перше, це іонійська, іонікорум, та італійська, італікорум. Іонійська – це, відповідно, мілецька школа, знайома нам, і з неї пішли сократики, так звані. А італікорум – це піфагорійська, тобто з неї пішли елейська, гераклітівська та епікурейська школи. Ну, такий поділ Брукерта зараз не всіма приймається, але і, власне, ці напрями не вважаються школами. Щодо іонійської школи, я скажу вже наприкінці лекції, там буде великий тизер до першої лекції нашого курсу, і тому ми про це поговоримо. Власне, от ви бачите, так довідково такі нотаточок, що іонійці – це в нас Фалес, Анаксимандр, Анаксимен, елеати – це Ксенофан, Парменіт і Зенон Елейський, піфагорійці – відповідно Піфагор, Філолай, Алкміон, Одинакі, Геракліт, Емпедокл, Анаксагор, Демокріт. Тобто, як на мене, вони найбільш цікаві. Ну і, звісно, софісти – Протагор, Горгій, Гіппій, Продід. Це основні імена в основному. Ви розумієте, що стосовно піфагорійців і софістів цей список можна продовжувати дуже далеко. Отже, давайте поговоримо, в принципі, чому, скоріш за все, вам розказували про досократиків, а я чомусь говорю про ранніх античних філософів. Отже, чому так? Так, я думаю, у вас зараз стався когнітивний дисонанс. Ми говоримо про досократиків, а бачимо Ніцше. В Ніцше ми будемо сьогодні згадувати неодноразово. Він дуже цікава постать, оскільки він один з перших в новий час, власне, звернувся до дослідження такого ранніх античних філософів або досократиків, як він саме їх називав. І, відповідно, оскільки він був саме філологом або класики, тобто філологом греки і латини, то він досить добре розумівся на цих текстах, його тлумачення досить специфічне і суб'єктивне, і ми до нього звернемось, але дуже цікаве. І от, власне, Ніцше називав ранніх античних філософів досократиками, інший філософ, історик філософії Дільтей, називав їх доплатоніками, ну і, відповідно, Гегель називав їх доарістотеліками. Логіка тут яка? Хтось знає, чому Ніцше так любив досократиків і поділяв ці періоди, казав, що от до Сократа було як треба, а от після Сократа і починаючи з Сократа все пішло не туди. Тиранію розуму. От що найбільше любив Ніцше? Ну, есть версия,
Почему для Ницше так важны были сократики? Наверное, потому что Сократ первый, кто сформулировал какой-то свод моральных законов, а Ницше как раз считал, что приход там условного Заратустры нового человека — это возврат к ситуации, до существования каких-то моральных ограничений в рамках философских законов. Как-то так. Дякую дуже. Це йде, так. Там момент трошки ширший, буквально. Хтось ще хоче щось сказати? Ну, от, власне, Ніцше йшлося в основному про Діонісійство. Бачимо Діонісійство, думаємо Ніцше, бачимо Ніцше, думаємо про Діонісія. І, відповідно, тобто, я думаю, ви пам'ятаєте з античності протиставлення Діонісійського та Аполлонічного. Діонісійське – це в нас містичне, таке ірраціональне, і, власне, Аполлонічне, відповідно, це раціональне, таке дедуктивне, те, що керується певними алгоритмами раціо та логікою. І, відповідно, вже з цього ми можемо говорити також і про те, що говорили ви, про певний набір правил, в тому числі як законодавчих, так і етичних, моральних, будь-яких інших. Тому Ніцше йдеться про те, що саме з Сократа починається так звана тиранія розуму, тобто тиранія логіки над чимось містичним, над чимось езотеричним, в сенсі потаємним для людській природі. Тобто фактично, починаючи з Сократа, людина починає діяти досить механістично, якось собі подавляючи це початок, такий діонісійсько-ірраціоналістичний, містичний, який ближчий до божественного. Трошки не так. Отже, саме в цьому і є логіка поділу на досократиків і тих, що після Сократа і далі. Це ніцшевська думка. Дещо схоже, але трошки не в тому, а більш позитивному ключі, ми маємо у Дільте і Гегеля, які говорять про там до платоніків, до Арістотеля, яке відповідно для Дільте Платон наше все, а для Гегеля Арістотель. І саме з них починається дійсно, вони тут сходні з Ніцше, логіка і раціо, але вони вважають це вже позитивним, і, власне, цих мислителів вони вважають власне філософами. Дуже схожа думка от з нашою класичною українською історико-філософською думкою, і навіть з деякими думками на Заході, але вони називають, звичай, аісторичні, тобто з критикою до історії, які ставляться. І вони вважають, що треба дивитись не хронологічно, хто на кого вплинув. Отже, там до Сократики певним чином, бо ранні античні філософи вплинули на розвиток подальшої традиції. А хто, умовно кажучи, вистрілив. От вистрілив Платон, отже, його вважаємо найважливішим. Відповідно, сам термін досократики увійшов в науковий обіг з праці Германа Дільса «Фрагменти досократиків». Це найбільший такий збірник упорядкованих фрагментів досократиків, власне, їх та тих, хто про них писав, адже таких фрагментів набагато більше. Термін досократична філософія з'явився з Іоганна Августа Еберхарда. Ну, власне, це все було 18-19, початок 20-го століття, але мені здається, що загальний обіг до Сократики вів саме Ніцше, оскільки він і в ті часи був досить популярним. Але в той же час, наприкінці 19 століття, Джордж Бернет, британсько-шотландський еленіст, говорить про ранню грецьку філософію, тобто Early Greek Philosophy, і він концептуально звів цих всіх філософів воєдину, тобто саме концептуально, а не хронологічно, підганяючи от під Сократа. Ці традиції на Заході розвивались паралельно і існують на даний момент одночасно. Це ті, але наші чомусь більше схильні на пострадянському просторі до от, традиції Дільса. Ну, власне, чому ще прихильники ранньої античної філософії критикують підхід до сократиків, тому що Демокріт, як ви знаєте, жив ще й після Сократа, добречко так, Анаксарх, допустимо, жив одночасно з ним, такі представники ранньої античної філософії, тому тут
Проблематично дуже. Ну, про це ми поговоримо ще пізніше. Власне, ці питання на території Східної Європи, на жаль, піднімали тільки, я думаю, відомий вам Лєбедєв в Росії, досить такий відомий дослідник Гераклита та інших ранніх античних філософів, скажімо так, досить незвичайний дослідник. І на території України це досить ранні праці такого одеського дослідника, як Райхерт, який також писав, в тому числі, про ось цю дискусію, про Лєбедєва, про західних дослідників і взагалі про ранню античну філософію. На жаль, за останні десь 7 років я вже не бачила його публікації, він переключився на інші теми, але от більше в нас про це не пишуть, на жаль, поки що. Але, сподіваюсь, почнуть. Власне, хотіла б вас також познайомити конкретно з тим, що відбувається в світі за останні 20 років. Не переживайте, стисло. Одну секундочку. Технічний момент. Ось, власне. У 2002 році, тобто фактично вже 20 років тому, відбулася подія дуже значуща для світового антикознавства. Це міжнародна конференція «What is pre-Socratic Philosophy», яка була ініційована Лаксом. Це дуже відомий сучасний дослідник-антикознавець Андре Лакс. І питання, яке вмістить в собі назва конференції, акумулювало проблематичність уніфікації так званої пресократичної думки, до якої, на відміну від вітчизняної традиції, як я вже говорила, у світовій дослідницькій спільноті долучають ще постаті Гомера, Гесіода та інших античних літераторів. Але найцікавіше питання прозвучало на самій конференції. Чи доречно називати мислителів ранньої античності, власне, філософами? І навіть казати, що саме з їх думки народжується філософія з великої літери «Ф». Це питання дало потужної поштовху у дослідженнях, власне, які не зупиняються до сьогодні, і відповідно самі результати цих розвідок свідчать про ствердну відповідь на дане питання. Так, європейська філософія має своє коріння ще до Сократа, Платона, Арістотеля. Власне, ми завдячуємо тим, що майже століття ранні античні філософи не досліджувались Макдональду Корнфорду та Вальтеру Буркерту. Це такі дослідники античного спадку першої половини і середини ХХ століття. Тобто от, наприкінці 19-го, початку 20-го ці всі тексти були акумульовані і скомпозитовані, видані, але потім про них забули. Тобто, акцент був на Платоні, Аристотелі, от, неометафізика, її розквіт. Власне, лише от якраз 2000-х років у нас почався, точніше, на Заході, розквіт цікавості до ранньої античної філософії, і, відповідно, були видані такі праці, от, тобто я їх швиденько перелічу, але вони написані у вас на презентації в правому кутку, тобто це дуже раджу Oxford Handbook of Pre-Socratic Philosophy 2008 року під редакцією Патріції Культа Деніела Грахама. А власне, це дуже потужна книжка. Також дуже раджу, власне, Лакса. Це вже 2018 рік, я не всіх перелічую, прочитайте. І особливо раджу для тих, хто читає англійською, звісно, це саме перевидання 18-го року Марії Михайли Сесі «The Beginnings of Philosophy in Greece». Справа в тому, що перше видання, здається, 10-го чи 8-го року, 2008-го, воно було досить таке скорочене і не стосувалось дискусії останніх років щодо досократиків, ранньої античної філософії, там просто був загальний огляд джерелами, а тут вона повністю у 2018 році переробила вступ. Вступи до книжок на Заході займають майже півкнижки, зазвичай, щоб ви знали. Там це дійсно дуже цікаво, ви будете занурені в сучасну дискусію, і, власне, текст книги включає більш сучасних дослідників, ну і вона досить таки свіжа на даний момент і показує останні тренди в античній філософії. Отже, від таких трошки, ну, і ви бачите також обкладинки цих книг.
Від таких моментів перейдемо вже, власне, до філософії, скажімо так, і поговоримо про те, де ж той початок філософської творчості в давній Греції, який визначив хід європейської історії. Як це сталося? В чиїй постаті це було акумульовано? Тобто, і ми вже з вами на початку говорили, ну, от я згадувала про Фалеса як батька філософії, от, власне, від того, як він передбачив затемнення, зазвичай відраховують початок філософування і взагалі західної філософії. Але от мені цікаво, хтось з вас чув про таку ідею Карла Ясперса як осьовий час? Якщо хтось чув, може в двох словах сказати, про що це? Пане Олександре, ви в мене підсвічуєтесь, ви хочете щось сказати? Добре, тоді озвучу сама. Я думаю, в принципі, ви з цим знайомі, просто трошки соромитесь. Він говорить про те, що філософія, філософське мислення зародилось в певний проміжок часу, там кілька століть, на території, ну, фактично, грубо кажучи, на всіх тоді відомих континентах і основних культурах та релігіях. І, відповідно, вже, тобто, зараз це, звісно, трохи переосмислено, вийшло на новий рівень, але навіть ще ця ідея майже сторічної давності говорить про те, що вона може зробити нам щеплення від європоцентризму. Хоча навіть зараз серед українських інтелектуалів можна почути про в публічному просторі, що філософія – це суто європейське явище. От є тільки одна цивілізація європейська, є тільки одна філософія європейська. І, власне, поза тим, якщо початок філософії не мав географічного осередку, то чому ж він має навіть локально приписуватись якійсь окремій постаті? Неважливо, Фалесу, Сократу, Платону. Ця констатація, мабуть, комусь з молодого покоління може видатись банальністю і констатацією і так зрозумілої тези, оскільки в нас зараз вже є якісь ці інтенції до плюралістичності, більш широкого підходу. Але мені здається, це варто проговорити, оскільки більшість відомих мені вітчизняних дослідників керується свідомо чи несвідомо саме цим моментом. Народження античної філософської думки аб ініціо, тобто від початку, цікаве саме в її різноманітті, в множинності течій підходів, плюралістичності висловлених ідей. Адже саме тому майже кожну сучасну філософську тезу можна цілком коректно обґрунтувати за допомогою того чи іншого античного спадку. Власне, про що нам також ітиметься. Ми переходимо до ще однієї досить цікавої теми, в якій ітиметься про передумови, власне, виникнення філософії. От ви бачите, власне, на екрані такі основні теми, як «Поліс», «Politics and Policy» і «Paideia». Почнемо з теми політика, власне того, як політика вплинула на античну філософію. Дійсно, ну, ми не будемо притримуватися тези з радянських підручників про те, що у ранніх греків було багато рабів, відповідно, багато вільного часу, і їм було коли філософувати, особливо під Венцю. Але, можливо, доля істини в цьому є. Але ми підемо іншим шляхом. Справа в тому, що саме в античному полісі йшлась мова про політику, і політику таку, яку розуміють зараз на Заході. Тобто тоді відбувся поділ на політікс і полісі. Це два принципово різних підходи до політики. От якщо ви дивились House of Cards, відомий серіал, це про політікс. Якщо у вас є УСББ, це про полісі. Тобто, власне, політікс – це велика політика, це те, що відбувається у вищих ешелонах влади, також це геополітика і подібні речі.
Полісі – це особиста відповідальність кожного громадянина та його залученість до вирішення певних соціальних громадянських питань в його от конкретному кварталі, під'їзді, будинку і вулиці. І відповідно, от саме ствердження цього полісі як основи самого полісу розвивало практику формулювання суджень, і це визначало напрямок пейдеї, тобто навчання, освіти, виховання громадянина як такого. Але про пейдеї буде за буквально кілька хвилин. Але зараз наведу кілька буквально прикладів з античних філософів, які, на яких вплинула реальна політика. Можна навести фактично всіх, але от буквально кілька імен. Тобто Фалес, він займався спочатку політикою, і, власне, він зростав в Мілеті, тобто центрі активності торгових зв'язків з Месопотамією, Фінікією, Єгиптом. Саме Піфагор, про якого нам йтиметься в наступних лекціях, його піфагорейська школа, умовно школа, це політична організація, це, власне, мафіозна секта, про що ми також будемо говорити. Аристотель – чужинець, і саме з політичних мотивів, з цього полісі, він не міг заснувати власну школу, от конкретно локально, він не міг орендувати землю. І відповідно ми отримали перипатетиків, тому що вони гуляли. Йому доводилось гуляючи навчати своїх учнів, бо осісти він не міг з політичних причин. Сократ, над ним йшов саме військовий суд, я думаю, ви знаєте, це 500 плюс одна людина, і, власне, інтенції були трохи глибші від того, що він якось залучає молодь до не дуже гарних практик. Насправді він посварився з кількома тиранами на той момент і прокритикував кількох полководців, які не дуже правильно розсудили над його друзями. Тобто такі моменти теж були. А власне, Геракліт та його ідея логосу та природи взагалі – це більше про державу. А те, що він говорить про фюзіс, це його цікаво, насправді, ну, як ми, як думають багато дослідників, набагато менше, ніж суспільно-політична тематика. Основні джерела та каталізатори його думки – це греко-персидські війни, це повстання іонійських полісів, це вигнання Гермодора, його друга з Ефесу. Тобто цілком політичні події. Власне, про поліс, як каже сучасний історик Мозес Фіплік, і цей інститут вельми цікавий і доволі ефімерний. Вже згадуваний нами Якоб Бурхард порівнював політичну боротьбу греків із релігійними війнами, яких політика стала їхньою істинною релігією. Сам поліс, наскільки нам може бути відомо, народився приблизно у 8 столітті до нашої ери, тобто там була демократія, у власному сенсі цього слова, але були і періоди з тиранами. Про те, як розуміти тиранів, ми також пізніше поговоримо. Це не в нашому розумінні, це, власне, ті ж самі архонти, правителі. Одним з таких правителів тиранів був Періандр, це 625-585 роки до нашої ери, і, власне, він зарахований до 7 мудреців. Найбільш цінована і поширена модель в полісі – це була аристократія, тобто арістос, від арістос найкращий. І аристократ – це спосіб життя плюс певне майно, тобто багатство. І це спосіб життя не лише в тому, як налагоджувати свій побут відповідно до цього багатства. Йшлося також про освіту, про власну освіту, самоосвіту, про освіту своїх дітей, а про включеність до громадського життя, до цього полісі, про перебування на певних державних посадах якийсь час. І одним з найбільш побутових та найбільш яскравих таких виявів аристократизму був симпозій. Тобто, власне, бенкет, те, що ми знаємо як діалог Сократа і те, що на ньому відбувалось, я думаю, всі знають приблизно, що там відбувалось, як вони весело проводили час, це був таким от
проводженням часу за літературними розмовами, за поезією, так, за п'янкою, звісно, також. Але тим не менш, саме от в цих розмовах в певному культурному середовищі формувалась тодішня аристократія і, відповідно, філософи. Повертаючись до Пайдеї, це було, як ми вже зрозуміли, одне з обов'язкових умінь, яке виховувалось в Пайдеї, це здатність говорити на публіці. Цьому приділялось досить багато часу, і навіть в якийсь час Геракліт критикував сучасну йому Пайдею за те, що там робився досить великий ухил на фізичні вправи, музику. Він казав, що от власне розумові вправи і навіть виступи, вірші – це набагато важливіше вправляння в цьому. Тому що саме це залучає людину до громади і до виконання, до усвідомлення і пізніше виконання її громадських обов'язків. Власне, однією з… Ми в основному знаємо про Пайдею в контексті різних міст античних, і ми зазвичай уникаємо говорити про софістичну Пайдею, ми вважаємо їх такими маніпуляторами, політичними агітаторами, насправді це, ну, як вважається зараз більшість дослідників, це не так. Власне, ядро софістичної Пайдеї, яке акумулювало в собі всі попередні, скажімо так, теорії та школи щодо цього, це риторика та діалектика. Вони поклали основи цих дисциплін всередині сучасної логіки, яка входить до філософії. Пайдея, як невід'ємна складова власної культурної освіти та інструменту для самоствердження, проявляється в оточенні, в якому ухвалюється важливі для громадянського життя рішення. Саме софісти ввели Пайдею в життя більш старшого покоління, адже зазвичай щодо Пайдеї йшлося до підліткового віку, там до 12-14 років. Софісти почали займатися власне з підлітками, підготовуючи їх до власне політичного життя і також з дорослими людьми, покращуючи певним чином комунікацію в суспільстві, оскільки вже дорослі люди вчились говорити так, щоб їх зрозуміли, і вчитись розуміти, про що говорить його опонент або просто співрозмовник. Якщо ми говоримо про ще один аспект зародження античної філософії, ми не можемо згадати, звісно, про поезію і про теологію. Власне, філософія як вчення про богів почалося від поетів. Філософія – це справжня теологія, це дійсне вчення про богів. Поети досить часто, особливо більш пізніми філософами, починаючи з Платона, сприймались як ті, хто наспівував про богів. Богів щось неправдиве, занадто їх антропоморфізував. Ми можемо приставати до цієї думки або не приставати, але насправді дійсно і філософія, і поезія відпочатково були про божественне, про теологію. Боги як основний авторитет або основний першопочаток. І, власне, більшість дослідників говорить про перехід від богів до архе, як перехід від особових причин до безособових. Тобто це от такий логічний розвиток абстрактного мислення, коли ми спочатку розуміємо, що перед нами стоїть, от, допустимо, хлопець, і що взагалі є такий рід людини, як хлопці в множині. Власне, такий відомий софіст, як Горгій, пише, що саме поезія має бути бесідою, таким логосом у віршах, який має вести до істини. А Парменід та Емпедокл продовжують лінію від Гесіода, передусім завдяки ролі, яку вони відводили на дихаючій божественності, тобто тій мудрості, що надходить від богів. І, звичайно, завдяки гесіодівському жанрові, тобто вибору гекзаметричної поеми, яким саме вони писали. Тобто поезія – це такий езотеричний текст в розумінні, в мисленні давніх греків. Я думаю, ви в курсі, що вони довгий час стояли осторонь того, щоб щось записувати, і більш так…
вважалося аристократичним, скажімо так, запам'ятовувати все на пам'ять, а написати на пам'ять було легше саме вірші, віршовані форми. І, відповідно, багато речей, які не мають бути записані, які не мають потрапити до неофітів, до непосвячених, вони писались умовно, а саме в віршованій формі і передавались з вуст в уста. Тобто це езотеризм в сенсі закритості, в таємниченості цього знання. В той же час, як записані прозові тексти, вони розглядалися античними філософами як більш спрощений варіант викладу откровення, який можна показати неофітам або непосвяченим, або просто як такі от методички або методичні вказівки для учнів. І от мені здається, що багато в чому твори Аристотеля, які ми знаємо з записів його студентів, це от такі от методички, укладені самими студентами, а власне езотеричного вчення до нас майже не дійшло. Можу сказати такий невеличкий тизер, що останню епічну і дуже філософську поему напише у Римі вже епікуреїць, і про це ми також поговоримо впродовж курсу. Важливо дуже сказати ще про те, як власне зароджувалась антична філософія та те, які інтенції були у античної людини в розгляді всіх цих проблематик. Тобто нам, з яких вже є філософські тексти, важливо, які досліджують їх на основі чогось, в яких вже є сформований категоріальний апарат, якщо не нашою мовою, то хоча б якимись знайомими нам мовами. Досить важливо зрозуміти, що греки, вони не вивчають філософію, як ми, вони її створюють. Вони не знали, як нею займатися, в них не було ніяких категорій, слів. Вони їх утворювали і брали з власне з побуту. І це була певна сміливість думки досягнути таких висот, власне, абстрактного мислення, мислення про індивідуума, про поліс, про космос, про певні соціальні питання. Навіть зараз залучення певних соціальних питань в сфері там мистецтва, поезії, культури здається нам досить сміливими рішеннями, от як це відбувається, допустимо, на Заході. Тоді були ті ж самі ситуації, тобто ставились певні питання щодо просто того, що це і чому це так відбувається. І от, власне, вибудовування певної аргументації, власної думки щодо цього, досягнення певного рівня абстрагування і дало нам ту ранню античну філософію, на якій будується, власне, вся європейська цивілізація. Так чи інакше, знаємо ми про неї чи не знаємо, це певні патерни, це каркас, який прошитий в нашому культурному коді, усвідомлюємо ми це чи ні. Тобто саме тоді формулюється більшість філософських питань, в тому числі і щодо людини, щодо соціальної філософії, щодо громадянина. І що дуже важливо, це досить маленький розрив між теорією та практикою. Тобто ми вже говорили про полісі, те, що людина брала участь в соціальному житті, те, що вона намагалась донести до інших, вона певним чином формулювала для себе. І так з'явилися певні соціальні і політичні трактати, закони. Тобто мислення почалось з буденності. От ви бачите певні слова на екрані. І, власне, це все побутові, звичайні слова античного грека давнього. От що вам з цього знайоме? Давайте, включайтесь. Мені хочеться з вами поспілкуватись хоч трохи. Not cosmos. No, yes. Eidos, doxa, apiron. Угу. Ну, а що таке докса у відпочатковому значенні? Докса? Докса. Ну, зараз. Ну, це як... Це вроде істини. Розпространенне мнение, там щось в такому духі. Ну, хибна думка, хибне уявлення. Хибна, так. Да. Але це вже філософське тлумачення. А знаєте, яке відпочаткове значення? Буденне. Афіняни перемогли якийсь інший поліс і здобули доксу, тобто славу.
отака слава. Тобто так і пишеться от в історичних джерелах давньогрецької мови. Фіняни перемогли сусідні поліси, здобули доксу славу. Це було побутове значення. А ще ейдос. Що таке ейдос? Спрощено. Ейдос, по-моєму, ідеальний об'єкт, ну, от у Платона. Я не дуже казала про ідеальні, я б казала просто про ідеї. Ідея. Да. А відпочатково це зовнішній вигляд. Тобто на одній сторінці у Платона, це наводять деякі наші вітчизняні дослідники, можна зустріти ейдос як ідею і ейдос як зовнішній вигляд юнака, який ми бачимо абсолютно нормально. Тобто навіть Платон вживав це у двох значеннях. Власне, архе. Навіть є такий книжковий магазин український архе. І у організатора печери Платона це стоїть у Фейсбуці як професія. Тобто, що це може бути? Влада, здається. Так, тобто в філософії, власне, як філософське значення, воно переважно вживається як першопринцип, першопричина, але відпочаткові значення – це і влада, і державна посада, і основа походження. Але в основному воно вживається саме як державна посада і влада, що дуже цікаво. Посада називається архонт. Угу. А от щодо космосу, дуже просто. Краса. Значення. Да, краса, ми ж знаємо про косметику, упорядкованість. А ще яке було значення? Також посада, державна посада. Власне, в першій згадці про поліс це епіграма міста Дрерос. Я її потім вам знайду. Є фотографія десь в інтернеті. Зараз, на жаль, до цієї лекції не знайшла. Це реально перша згадка про поліс, 8 століття до нашої ери. І космос – це державна посада. Це той, хто упорядковує щось в полісі. Так що це навіть не тільки краса, упорядкованість і таке інше. Так, з цим розібрались. Ну, бачите, що не апейрон, ви і так бачите, це а заперечення, пейро – це поділяти, розрізати. Із таких абсолютно побутових слів ми отримуємо неподільне апейрон. Якщо побачите це на першому курсі, це може злякати. І що за це? Там вода, там вогонь, там повітря, щось зрозуміло, тут апейрон якийсь виліз. Насправді це також абсолютно побутове слово, не менш зрозуміле греку, аніж повітря чи вода, а може навіть і більше насправді. Оскільки і повітря, і вода розглядались цими філософами в якості архе, як такі абстрактні причини, а не, власно, конкретно матеріальні. Про це ми поговоримо через пару хвилин. І, власне, фюзіс. Що таке фюзіс? Я про нього вже, до речі, згадувала сьогодні. Це природа, матерія, походження. Тобто це те, що дає життя, це те, що і саме зростає фактично, дивлячись в якому контексті. Тобто залежно від кожного, там цих слів дуже багато значень. Треба розуміти, коли навіть ми бачимо в тексті, навіть якщо нам в дужках, дай Боже, залишили цей давньогрецький термін при перекладі, теж треба враховувати, в якому воно контексті, яке значення з 30 наведених у словнику і загальних уживаних може бути застосоване в цьому конкретному тексті і в цьому конкретного філософа. Враховуючи, що текстів ранніх античних філософів не так багато, цілком можливо розібратись хоча б з основними з них. А власне, наостанок давайте розглянемо в якості такого тизеру трошки те, що йтиметься на першій лекції цього курсу, власне, про іонійську космогонію. Я вже казала, що Буркерт розглядає це як іонікорум секта, але насправді дуже під сумнівом, що це була одна школа, більше вважаю, що вони були з одного міста, і це було місто
таке місце інкубації філософії, під якою розуміється діяльність свідомого і критичного мислення. Тобто, скоріш за все, між ними не було зв'язків як вчитель-учень, чи досить застаріла концепція, просто вони зростали в одному, скажімо так, культурно-полісному, культурно-політичному полі, і, відповідно, їх ідеї були досить схожі. І знову ж таки, зрозуміємо, що до нас дійшло лише 2% античної літератури, і, відповідно, можливо, був хтось ще з ним, можливо, був хтось ще до них. Це те, що дійшло до нас. І те, що до нас дійшло 3 мислителя саме з цього міста, це дуже велике щастя і радість, але не варто їх робити трохи не родичами і учнями одне одного. Власне, якщо ми говоримо про Талеса, про якого я вже згадувала, це друга половина 7-го, початок 6-го століття до нашої ери, що ми можемо про нього загалом сказати? Ну, по-перше, він таки передбачив затемнення сонця, завдяки чому отримав поважну назву батька філософії. Він навчався астрономії у єгиптян, що логічно, відповідно до першого пункту. І, чекайте, у мене ж є картинка. Так. І, відповідно, одна з найвідоміших його цитат – це «Панта плеронт хеон ейней», тобто «все сповнене богів». Цю тезу можна тлумачити дуже різноманітно, власне, це єдина теза, це навіть не цитата, це переказ, яка дійшла до нас від Фалеса, ну, є ще інші загальні уявлення, які ми розглянемо, і з цієї цитати можна зробити дуже багато, дуже суперечливих висновків. Про те, що він говорив про пантеїзм, про те, що він схилявся до античної міфології, все сповнене духів і богів. Те, що він начитався і наспілкувався з месопотамськими мудрецями, які часто торгували, ну, їх приїжджали разом з торговцями з Месопотамії до Іонії, його міста, і, відповідно, там теж були такі думки. Тобто тут можна трактувати дуже по-різному, і ми подивимося, як це можна вписати в контекст, відповідно, культурно-політичний, який був тоді, як це можна витрактувати так, щоб не дуже зіпсувати саму думку Талеса на той час. Власне, він вважав, що першоосновою, тобто архе є хюдор, тобто вода. Відповідно, вода, це, як я вже казала, це певна абстракція, це не конкретно матеріальна абстракція рідини. Тобто це не та водичка, яка тече в нас з крану або з якою ми от п'ємо чайочок. Це дещо складніша категорія, яку ми спробуємо розібрати, і так само, як повітря Анаксімена. Тобто, що важливо зазначити зараз, визначивши воду як першу основу всіх речей, саме Талес став ініціатором того дослідження матеріальних причин, з якого розпочинається вивчення, на думку Арістотеля, природи, я б сказала, космосу загалом, насправді, тому що туди включена і природа, як фюзіс, і фюзіс як становлення власної особистості, і поліс, і все інше. Власне, якщо говорити про Анаксімена, я трошки перескочу, бо Анаксімандр нас цікавить найбільше, там найбільше цікавих тизерів. Відповідно, Анаксімен визначає як основу, як архе повітря. Власне, наша душа є повітрям, яка утримує тіло, тобто в певному цілісності одушевлює, одухотворяє наше тіло, якщо в сучасних таких більш-менш термінах. І подібно до віяння повітря, вона також обіймає собою весь світ. Тобто і тут ми бачимо певну такий взаємозв'язок частини і цілого, певний такий панкосмізм, звісно, не в сучасному значенні цього слова, і такі от ідеї вже також пов'язаності космосу, окремого індивіду і космосу і полісу. Власне, на екрані вас, мабуть, вже, от як я говорю, вже хвилини 4 я вімкнула, дуже турбує цей текст грецькою мовою. Можу вас налякати, ми будемо його читати. Правда, не весь, там це уривок з Сімплікії, такого неоплатоніка 6 століття нашої ери.
який написав невеличкий, він переповів, про що думав Анаксимандр, і навів цитату з нього. І це Анаксимандр, нагадаю, жив в 5-6 столітті до нашої ери. І відповідно, завдяки тому, що Сімпліки чогось надумались зацитувати Анаксимандра, в нас є найраніший уривок західної філософської думки. І це дуже цікаво. І от, власне, ті страшні слова, от посередині абзацу, вони виділені чорним, я їх зачитаю і дам переклад Чижевського, і поясню, що ми будемо робити на наступній лекції. Ex onde he genesis esti tois usai, kai ten vthoran eista uta genest hai kata to hreo. Didonai gar auta dike, kai tesin alleleis tes adikies, kata ten tu chrono taxin poetikoterois hutos onomasin auta legun. Я думаю, ви, якщо не на слух, то хоча б візуально, могли впізнати навіть знайомі для вас слова. Це, по-перше, «діке», «адікія» і «хроно». Тобто, я думаю, ви пізнаєте їх, ми потім з вами розберемось, як точно їх варто перекладати. Ну, принаймні, не точно, а наближено до того, що мало бути. Але ось переклад, я наведу в цей раз Чижевську. Основа речей неподільна, і з чого вони постають, те саме повертається з конечністю при загибелі, бо вони воздають одна одній кару і відплату за свою неправду в черзі часу. Власне, що це за речі? Куди вони поспішають? Про що це? Основні переклади я навела Чижевського, бо це єдиний притомний переклад українською. Ми спробуємо зробити свій з вами. Для цього не обов'язково знати давньогрецького. Я допоможу розібратись, я буду показувати сторінки словника. Правда, нормальних словників давньогрецько-українських, то взагалі ніяких немає, вони в процесі утворення. Будемо орієнтуватись, на жаль, на давньогрецько-російський, але сподіваюся, це виправиться, і на власний культурний бекграунд. Відповідно, ми розглянемо два основні переклади, які у нас побутують в нашій культурі. Це Ніцше, я казала, ми будемо його часто згадувати. Відповідно, Ніцше, який говорить, що в цьому уривку, і відповідно до його перекладу, який ми розглянемо, йдеться про індивідуума та його долю. Ми розглянемо переклад відомого вже вам, бо я про нього вже казала, Дільца, який говорить, також надає свій переклад, і говорить про взаємозв'язок космосу та полісу, частини та цілого в цьому уривку. І ми розглянемо не те, що переклади, але, власне, думку сучасних західних дослідників, які говорять, що в цьому уривку йдеться про дощ. Про дощ і снігопад. Чому? От в контексті вчорашньої погоди це дуже актуально. І спробуємо з вами проголосувати, хто з них більш правий і чому саме про дощ. Так що розберемось з цим. І, власне, будемо вже трошки закінчувати. Давайте розглянемо, чим же, власне, ми будемо з вами займатися на курсі з ранніх античних філософів. Тобто, відповідно, ми поговоримо про іонійську космогонію Фалес Анаксимандр, Анаксимен, про філософську поему, жанр поміж філософією та літературою, тобто те, що зазвичай випадає з наших стандартних університетських курсів та взагалі будь-яких вітчизняних і російських підручників з античної філософії. Ми з вами на семінарі спробуємо розібрати уривок невеличкий з тексту Гомера або Ксенофана, або Меліса, або Емпедокла. Це ви вирішите самі наприкінці другої лекції. На четвертій лекції ми поговоримо про, ну, власне, третя лекція, четверте заняття. Ми поговоримо про Анаксагора та Демокріта, особливо про Демокріта, як дуже визначну постать філософії тих часів. П'яте заняття ми присвятимо Піфагору, піфагорійцям, нашим мафіозі з італійським характером. На шостому занятті поговоримо про Геракліта та його соціально-політичні погляди. І на сьомій про Парменіда і його дуже складну і дуже-дуже цікаву поему. Власне, останнє заняття ми, відповідно,
з цього блоку ми присвятимо розбору уривочку, але лише уривочку тексту. На вибір я вам дам або з Парменіда, або з Демокріта. І обов'язково ми присвятимо цілу лекцію розвінчуванню міфів про софістів, розглянемо їх логіку, те, як вони розуміли логіку, як вони розуміли риторику, діалектику, і також поговоримо про те, чому Сократ один з найуспішніших софістів ever. Ну і останній семінар, відповідно, буде присвячений розбору уривку, вони там досить невеличкі, насправді, з тих, що нам дійшли, одного з софістів – це Протагор, Горгій, Гіппій. Всі джерела ми будемо розглядати українською і давньогрецькою. Давньогрецькою я буду пояснювати, давати переклади і показувати, як певні конкретні нас будуть цікавити, не переживайте. Ми не будемо прям повністю розбирати текст, якщо ви не захочете, якщо ви не будете до цього готові, або в нас не буде вистачати часу. Ми можемо розібрати там прям конкретне речення, допустимо, багато термінів, які ввійшли в ужиток філософської думки, які зрозуміло, які треба зрозуміти в їх етимології, в їх ужитку тоді в античності. І це буде дуже важливо і дуже спростить наше розуміння сучасних навіть філософів, а тим більше таких античних глиб, як Платон, Арістотель, стоїки, епікурейці, неоплатоніки та, власне, вся середньовічна філософія, взагалі все, що стосується європейської філософії та цивілізації. Тобто, да, я розумію, що картинку я підібрала відповідну. Це не легкий курс, насправді. Це такий краш-тест, але ми спробуємо його з вами пройти. Я б дуже хотіла, щоб ми його пройшли. І відповідно, очікую на ваші питання, зауваження, побажання, просто поспілкуватись. І дякую за увагу.